Чемпіонат світу з футболу дійшов до своєї найгарячішої стадії. Вже цієї неділі дізнаємось ім'я переможця Мундіалю. Я Діана Кондратюк, вітаю вас. Аргентина і Франція – дві команди, один кубок світу. Сходження на престол Лео Месі чи заявка на велич від Мбапе. Саме цим двом командам судилося розіграти між собою головний кубок у футболі. Аргентина у півфіналі розтрощила Хорватію, а Франція зі скрипом, але здолала Марокко. Про перформанс Месі у півфіналі і тьмяну гру Мбапе проти африканського колективу. Про нестримного Хуліана Альвареса і потужних чинних чемпіонів світу. А також про майбутній фінал і головну спортивну інтригу зими ми поговоримо сьогодні із екс-гравцем збірної України і знавцем європейського футболу Євгеном Левченком. Власне, який із півфіналів вам сподобався особисто більше, перший чи другий? Мені важко сказати, який, тому що я так принципово дивлюся всі ігри зараз, тому що всі ми розуміємо, що це дуже важливо для нашого футболу, як він буде розвиватися, і в плані тактики та в плані швидкості, як хлопці між собою спілкуються на футбольному полі, це дуже важливо для всіх нас, тому для мене це... Я не можу виділити якийсь один півфінал. Я скажу, що дуже радий за те, як цей півфінал, ці два півфінали проходили, тому що ти бачиш нові такі малюнки гри, нові перестроєння команд. Якщо я бачу, як грала марокканська збірна, для мене це такий символ незламності, і мені дуже сподобалося, як вони грали, але це ж є в моєму такому розумінні маленька критика. Якщо вони грали так, як з Іспанією чи Португалією, в них було б більше шансів. І коли ти переходиш на трохи другу систему з п'ятьма захисниками, для мене це такий, ну, я би не сказав нонсенс, але це намного складніше грати, якщо ти весь турнір грав 4-1-4-1. Ну, а з Аргентиною тут як казка, тут якщо Месі вистрелить, то вже всі будуть дуже радіти. І мені сподобалося, як він розповів в одному з інтерв'ю, що він дуже націлений на, щоб стати гравцем цього матчу, гравцем цього турніру. І якщо ти бачив, якщо ви бачили, як він обіграв і показував вищий пілотаж, вищий клас, для мене це, ну, це приклад, як всі хлопці обов'язані розвиватися. На вашу думку, Лео зможе стати MVP Мундіалю? Ну так, тут вже, якщо бачиш, ну, всі очі приковані к Лео, да? Так він вже показав, доказав усім, що він найкращий гравець цього століття. Я бачу, як він в нього був такий період, він не міг в повній мірі грати в свій футбол. Але якщо бачити цей чемпіонат світу, то ми бачимо, що він завдяки цьому на вищому рівні показує феноменний футбол. Тому для мене, якщо подивитися вчора, то ми бачили, як грав Мбапе. І Мбапе, всі ми знаємо, що це феноменальний гравець. Але Лео – це щось космічне для мене. Давайте тоді поговоримо окремо про кожен із півфіналів. От за рахунок чого, власне, аргентинці були настільки впевненими, і за рахунок чого вони настільки впевнено обіграли збірну Хорватії? Я вважаю, що клас грав своє. Хорвати, попри все, не змогли війти всю гру на своїх повних, я б так сказав, повній такій своїй силі. Так, вони грали, але Аргентина
Якщо ти бачиш, як Аргентина грає, це, по-перше, це швидкість, по-друге, це компактність, і по-третє, це Лео, коли він приймає м'яч. Всі гравці знають, що він буде робити, але ніхто не може з ним нічого зробити. Френкі де Йонг сказав, коли вони грали з Голландією, він сказав так, що я знаю Месі, я дуже його дуже добре знаю. Ми знаємо, як проти нього зіграти, але ми не можемо його стримати. І це така правда, тому що коли ти бачиш на полі, коли Месі приймає м'яч, це як це, ну, я не знаю, що твориться, але це як чудо якесь. І для хорватів було складно утримати, по-перше, Месі, по-друге, як вони грали. Як колектив. Для мене колективна гра цієї Аргентини показує, що це не команда одного гравця, це команда, яка з усіма футболістами, які там є. Тому для мене це така команда, яка дуже-дуже впевнено грає, показує, але у хорватів були декілька моментів, які вони могли реалізувати. І звичайно, там і з пенальті, коли ти розумієш, що вратар виходить, і куди що йому робити, коли в нього вризаються. Так, це такий спорний, як сказати, спорний момент. І для мене це, ну, я сложно сказати, але я бачив це з перспективи очима Ліваковича, котрий вийшов, зупинився і вже нічого не мог зробити, тому для мене це такий спорний пенальті. Якщо говорити про інший матч Франція-Марокко, на вашу думку, чи достатньо себе показали марокканці і чи могли вони все ж таки здобути перемогу у цьому матчі? Могли, ну, ні, я думаю, що не могли. Я дуже був. Так як в Нідерландах проживає дуже багато марокканців, я спілкувався з багатьма. І коли я так, надія була, що якщо ми зіграємо, якщо Марокко зіграє в свій футбол, тоді вони зможуть щось протиставити Мбапе. Але якщо ти дивишся на швидкість, і не тільки швидкість Мбапе, але й його переміщення і також Дембеле. І для мене цей матч був таким прикладом, як треба грати проти команди Марокко, яка грає дуже впевнено після Португалії та Іспанії. Мені здається, що тактично Марокко програла цю гру. Якщо б вони грали 4-1, 4-1, це було б набагато краще і простіше. Але вони почали перестраюватися після того, коли вже пропустили гол проти себе, коли Хернандо вже забив цей гол. І тоді Франції було набагато простіше виходити в контратаки з Дембелі та з швидким Мбаппе. Я бачив, як складно було грати, хоча я Амрабата дуже дуже вважаю, не вважаю, вважаю. Для мене було важко бачити, коли він грає в центрі поля з Унані, і для нього це такий дуже складний визов, коли тобі треба покривати всю центральну площу та допомагати, щоб Мбаппе ще не втік. Ну і Хакімі, він зіграв на своєму рівні, але клас є клас. Ми бачимо, як зіграв Грізман. Багато з експертів, хто виділяє Мбаппе, але для мене Грізман це був такий дирижер цієї збірної. Коли він грає, то ти бачиш, що це мозок цієї команди. Ну і якщо подивитися по персоналіям, ну, у Франції набагато більше
більш таких гравців, котрі можуть просто переломити хід матчу. Якщо говорити в цілому про збірну Марокко, от вони стали для вас таким відкриттям чи сенсацією? Так, для мене, коли вони ще грали там проти Португалії, я вже дивився і бачив, що вони це дуже міцна команда. І я вважаю, що такі гравці, як Зіях, та Амрабат та Хакімі, це лідери цієї збірної. Якщо побачити, як вони грають, і яка в них ієрархія, це дуже важливо. В них є дисципліна, в них є розуміння гри. І перш за все в них є такий запал енергії, незламність. За це, я думаю, багато людей сказали таку подяку цій збірної, котра завершає цей турнір, але залишиться в серцях багатьох людей. І я б ще підкреслив декілька гравців. У Нані для мене це відкриття цього турніру. Загалом він з Абрабатом зіграв дуже дуже так на рівні, на певному рівні. От ви сказали про запал Марокко. Чи вистачить цього запалу, аби все ж таки здобути третє місце на мундіалі? Це дуже важко сказати. Я бачив, що вчора була заміна капітана команди, і багато хто з футболістів вже таком на останньому диханні. Але я вважаю, що з тими вболівальниками, котрі приїхали до Катару, для мене це таке відкриття, що стільки голландських марокканців приїхали до Катару. Я вважаю, що що Марокко ще не сказала свого останнього слова. Який ваш прогноз на цей матч? Я вболіваю за Марокко, тому що в мене дуже багато марокканських друзів, і цікава ситуація в тому, що у них в команді є дуже багато таких. Є марокканці з Франції, з Нідерландів, є марокканці-марокканці. І я спілкувався з декількома з них, і вони кажуть, що це дуже так важко, коли ти зібрав усіх цих марокканців в одну збірну, і ще ти можеш керувати їм. Цей тренер, я вважаю, що він заслуговує таку п'ятірку, тому що він показав, що з різними марокканцями можна працювати, тому я буду працювати, тому буду вболівати за марокканців. Франція знову у фіналі. Чи зможе вона, на вашу думку, стати вдруге чемпіоном світу? Важко сказати. Ми всі побачили, що у Франції багато таких труднощів та проблем у захисті. Якщо ми всі бачили, як могли проникати, я би сказав, марокканська збірна. Якщо ми бачили, що Зіях та багато хто з хлопців просто прорвалися багато хто з хлопців прорвалися через оборону, так, скрізь цю оборону французів. Я вважаю, що у французів не все ще гаразд в обороні. І Варан, і у Варана було багато таких провалів, я би сказав, і Кунде ще не на тому рівні. Тому мені важко сказати, якщо по-перше, Рабіо не зіграв. Якщо Рабіо не грає, то на лівому флангу Франції є проблеми, тому що Кілі Мбапе, він все ж таки заточений на атаку. І Рабіо частіше за всіх допомагає Мбапе, і таку всю брудну роботу виконує сам. А й зараз ми бачили, що якщо Рабіо нема, то це такий невеликий,
але провал. Тому я вважаю, що Аргентина буде використовувати ці можливості, і це буде, я думаю, скарбетний фінал. Чи думаєте ви, що це буде така собі індивідуальне протистояння Лео Месі і Мбапе? Ну, я не вважаю, що це буде індивідуальне. Так, коли ці команди вже довели, що це не команди, які там тягне один з гравців. Але ну, всі очі будуть приковані до Лео та до Мбапе. І я вважаю, що це такий протистояння таких більш футболіста, який вже закінчує кар'єру, і футболіста, який є символом нового покоління. Швидкий, пригучий, розуміє гру. Ну, для мене це таке протистояння. Але я Месі не списую з рахунку. Для Лео Месі це буде матч усього його життя? Так, я би сказав так. Тому що ми всі знаємо, що Лео виграв все, що можливо, але чемпіонат світу – це така фінальна крапка. Як кажуть голландці, це такий вішенка на торті. І я би дуже хотів, щоб він виграв, і щоб його вже всі признали кращим у світі, і всякі там Пірси Моргани, які дружать з Роналду, вже не казали, що Лео там не кращий у світі. Тому для мене це фінал, я сподіваюся, я дуже буду вболівати за Лео. Якщо говорити в цілому про ось цей мундіаль у Катарі, чи став він для вас успішним, чи став він для вас все ж таки провальним за рахунок ось цих постійних скандалів? Ну, я би сказав, тут треба трохи подивитися на дві деталі. Це перше, спортивна складаюча, і друга це всі ті проблеми, які є як у ФІФА, так і в Катарі, так і проблеми з LGBTQ+. Якщо ви дивитеся на це з двох різних перспектив, то я би сказав, в плані спортивному плані, я би все ж сказав, що це такий дуже приємно дивитися на розвиток цього турниру. Але якщо дивитися на так ширше, то ми бачимо, що це для мене катастрофа, тому що цей турнір мав би проходити абсолютно не в Катарі. І все те, що було зроблено з боку ФІФА, це цирк, це пафос. І якщо Інфантіно каже, що на місяць треба зупинити війну, у мене це абсолютно не вкладаються в голові ці висловлення. Тому для мене це провальне в плані чоловічності турнир. Ось цей експеримент із тим, що взимку буде проводитися цей чемпіонат світу, власне, чи вдався він, чи все ж таки потрібно притримуватись того, що у нас уже є з давніх давань? Ну, по-перше, це нонсенс, коли в такому маленькому Катарі, де, я не знаю, 350 жителів проживає, корінних, я не знаю, як сказати, і ще є там, не знаю, мільйон людей, які там працюють, проводить такий турнір. Такий турнір потрібно проводити в країні, де є інфраструктура, куди люди можуть приїхати, де всі права людини на певному рівні. Тому
Наприклад, ми з FIVSES, це де я працюю, ми вже декілька разів турбували FIFA і сказали, треба передивитися, як ви вибираєте ці страни. Тому неможливо брати таку страну, і тому що вони платять. До нонсенса доходить, коли ти бачиш в цих стадіонах, де є кондиціонери. Для мене це повний нонсенс. Я не розумію, як люди відорвані від життя, від реалій. Клас, дякую вам дуже за розмову. Дуже цікаво все пояснили і розказали. Дякую, що знайшли час для нас. Дякую, дякую. Про фіналістів Чемпіонату світу з футболу та Мундіаль в цілому поговорили із екс-гравцем збірної України, знавцем європейського футболу Євгеном Левченком. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадаю, що фінал Аргентина-Франція відбудеться у неділю 18 грудня, початок гри о 17:00. Тож бережіть себе, любіть спорт та вірте у Збройні Сили України.